Рада вітати глядачів парламентського телеканалу «Рада політика UA». Продовжує наш ефір. Ми будемо аналізувати політичну ситуацію в Україні та світі разом із політологом Володимиром Фесенком. Він є гостем нашого ефіру. Пане Володимире, рада вітати вас в ефірі. Вітаю. Отже, в Україні перебуває президентка Грузії з офіційним візитом. Чого очікувати від візиту? Адже ще такої першої інформації немає. Думаю, які питання можуть бути обговорені в ході цієї зустрічі? З високою вірогідністю можна прогнозувати, що будуть обговорювати в першу чергу ті питання, які є спільними з точки зору інтересів для обох країн. Це європейська і євроатлантична інтеграція України. От ми бачимо останні місяці дуже активну позицію президента Зеленського щодо плану дій відносно членства в НАТО. Ну, те, що абревіатури називають ПДЧ НАТО. А це інтереси Грузії. От я думаю, що це тема номер один, і тут є що координувати. Нам треба зараз сформулювати спільну позицію в відносинах з Євроатлантичним альянсом, Північноатлантичним альянсом, і одночасно також от друга тема. Тобто це Україна, Грузія, НАТО. Да, Україна, Грузія, НАТО. Да. От як нам разом рухатись до ПДЧ, щоб максимально конкретизувати зобов'язання, які ми маємо виконати. Ну тут є просто вже і наш сумний досвід, і у грузин є свій сумний досвід, коли обіцяють, але постійно відтерміновують. І от нам треба конкретизувати, от дорожню карту сформулювати, як рухатись до ПДЧ. ПДЧ сам по собі це теж дорожня карта, але вже до вступу в НАТО. А от нам ще й ПДЧ треба отримати. І якщо будуть максимально конкретизовані по обох країнах от такі завдання, то легше буде їх виконувати. Ну, я як аналогію наведу, це буде нагадувати історію, як ми отримали безвіз. Його ж ми теж отримали не просто так, не автоматично, а треба було виконати цілу низку зобов'язань, зокрема і в антикорупційній політиці, от НАБУ, САП, потім антикорупційний суд, з'явилися як виконання наших зобов'язань для отримання безвізу. Щось подібне буде, я думаю, і по ПДЧ. Але тут Байден наголосив на тому, що про яке ПДЧ може йти мова, коли корупція у вас тут не подолана. Тут є певне лукавство, скажу відверто. Я наведу конкретний приклад. Це лукавство було саме напередодні зустрічі з Путіним? Ні. Тут є нюанси. Значить, в чому, ну, я б сказав так, є подвійне лукавство. Я не звинувачую США, але вони не хочуть, особливо от при зустрічі з Путіним, вони не хотіли говорити про російський чинник і тому казали про корупцію. Я наведу конкретний приклад. Якщо ми порівняємо ситуацію з корупцією у нас і, наприклад, в деяких балканських країнах, які вже стали членами НАТО, то велику різниці ми не помітимо. Вона є, але не така принципова, не така масштабна, кардинальна. Тобто справа не тільки в корупції. З корупцією треба боротися, зокрема, і для того, щоб ми більш ефективно виконували і наше зобов'язання, щоб ми були ближче і до стандартів НАТО, і до європейських і північно-атлантичних цінностей. Да, корупцію треба боротися, але от для цього і потрібні конкретні завдання. От по безвізу. Те ж саме, стояло завдання по боротьбі з корупцією. Ну, щоб не було, ну, скажімо так, ризиків, коли через корупцію без візи можуть скористатися різні сумнівні особи, що буде масовий потік міграції через Україну. Нічого ж цього не сталося, насправді. Але так чи інакше це сприяло створенню антикорупційної інфраструктури в Україні. Пане Володимире, навіть якщо ми виконуємо це домашнє завдання, є шанси, що нас все ж таки візьмуть в НАТО? От, власне, останні заяви оцього брюссельського саміту по НАТО, що, ну, якби Україну готові бачити в НАТО через ПДЧ. Скажімо так, оцей останній саміт відрізняється від тих заявок, які звучали по Україні, наприклад, у 2008 році? В порівнянні з 2008 роком – ні. А от з порівнянням 14-м, 15-м, 16-м роками, ну, аж до сьогоднішнього моменту, відрізняється. Тому що, на відміну від Грузії, от для грузин питання ПДЧ залишалося актуальним. Навіть деякі джерела кажуть, що грузини мали шанс рік тому отримати ПДЧ, але в силу різних причин цього не сталося. От зараз ми наздогнали Грузію, і тому це ж крок вперед. Тобто ми, по суті, з ними якби рухаємося в одному ритмі, так? Да. От зараз ми зрівнялися. Тому я і кажу, що є сенс зараз обговорювати спільну тактику спільних дій для того, щоб отримати ПДЧ. Якщо ми будемо діяти разом, шансів буде більше. Вони не гарантовані 100%, а знов-таки за Росії.
Ну, що Росія буде блокувати цей рух, буде казати про червоні лінії, ультиматуми ставити, але шансів стало трошки більше, на мій погляд. Інша спільна тема, от, на яку теж звернув увагу, це наші інтереси по східному партнерству відносинах з Європейським Союзом. Отут ще й Молдова. От три країни, які мають спільний інтерес. І зараз іде дискусія, яким чином конкретизувати от програму Східного партнерства, тому що коли її задумували, там ще були як партнери Білорусь, Вірменія, Азербайджан. А зараз ми бачимо, яка ситуація з Білорусією. Азербайджан і Вірменія, вони не прагнуть членства в Європейському Союзі, а Україна, Грузія і Молдова прагнуть. І я думаю, що для нас потрібно зараз теж максимально конкретизувати Східне партнерство як програму дій. Яким чином ми будемо поступово інтегруватися в європейський простір. І в енергетичні такі кроки вже Україна зробила, в інформаційний. А далі політичний, в соціальний простір, економічний. Є от зараз для нас дуже важливе, актуальне завдання – це промисловий безвіз. Вже є певні домовленості про це. І треба оновлювати, посилювати зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. І тут ми теж можемо координувати свої дії разом з Грузією, а також з Молдовою. Остання інформація. Британський есмінець зайшов у Чорне море, наблизився, близько начебто підійшов до берегів Криму і тому отримав попереджувальні сигнали з боку російських військових. Тут є серйозна проблема, вона одночасна і міжнародна правова, і геополітична. Що відбувається останнім часом? Росія заблокувала фактично для нас, особливо для військових кораблів, Керченську протоку і намагається блокувати Азовське море для наших портів. Хоча навіть за україно-російським договором це спільне море. Ніякого блокування бути не може. Але Росія це робить. Я думаю, що тут нам треба оскаржувати, зокрема, і в морському арбітражі, і от звертатися до наших партнерів, щоб врегулювати цю проблему. Тому що ну, це теж, ну, я б сказав, така прихована війна проти нас. Але схожі дії вони роблять і в акваторії Чорного моря. Вони, враховуючи факт окупації Кримського полуострова, Кримського Криму, півострова. Да, півострова, вони намагаються сказати, да, от є 200-мільна зона особливих інтересів Росії, і кажуть, що в цю зону не можуть заходити кораблі інших країн. І нам залишається узкий коридор для проходження наших військових судів, а також кораблів НАТО, які до нас регулярно заходять там, в Одесу, в інші порти. І що з цим робити? От саме тому росіяни хочуть де-факто через от такі дії ну, зафіксувати, що це їх територія. Тому що юридично – ні. І оце теж можна оскаржувати і в міжнародних судах. І в той же час, оце якраз конкретна проблема для того самого Байдена, для Меркель, що треба визначити чітко правила. Якщо і Байден, і Путін не хочуть провокувати нову війну, пряме зіткнення військове між двома наддержавами, то треба чітко врегулювати цю проблему, щоб не було таких дій, щоб не було провокацій з боку російських військових проти кораблів Великої Британії, США, американські кораблі теж до нас заходять, і відповідно проти українських кораблів не має бути цього. Інша річ, що це не означає визнання самого факту анексії і окупації Кримського півострова. От тут є проблема. Треба знайти баланс між врегулюванням і зниженням напруги от навколо цієї ситуації, і в той же час, щоб не визнавати анексію Криму. Як ви загалом оцінюєте зустріч Путіна і Байдена? Що зміниться, можливо, для України після їхньої розмови? Адже, як виразився, висловився Путін, що Україну, ну, поверхнево, да, розглядали українське питання? Ну, от якраз це парадокс, який полягає в тому, що нібито нема конкретних домовленостей по Україні, але це, скоріше, добре для нас. В якому сенсі? Тому що, враховуючи жорстку, я б сказав, таку непримиримо позицію Росії в питаннях Донбасу, я вже не кажу про Крим,
ну і взагалі в питаннях України, у Путіна взагалі, я б сказав, є комплекс України. От буквально вчора опублікували статтю Путіна в Німеччині, і там він згадує Україну в контексті нібито державного заколоту, державного захоплення влади в Україні в 2014 році. Він не сприймає факт народних протестів, народного повстання. Для нього цього просто не існує в природі. І він бачить в тому, що сталося в Україні в 2014 році, таку коварну, коварну руку Запада. Можливо, боїться такий сценарій, що може відбутися у нього рано чи пізно. Так от, в даному випадку якраз є комплекси Путіна, але є реальна ситуація. І думаю, що на Заході мають розуміти, що не можна йти на принципові поступки Путіну в українському питанні. Цього не відбулося. От два питання розглядалися на цих переговорах, ну ми це знаємо по прес-конференціях і Байдена, і Путіна. Це тема НАТО і тема конфлікту на Донбасі. По конфлікту на Донбасі погодились, да, є Мінські угоди. Але Байден сказав, є відмінності в тлумаченні цих угод. І ми знаємо, що США, в принципі, ближче до нашої позиції, не що в порівнянні з Росією, навіть в порівнянні з Німеччиною. По темі НАТО, що сказав Путін, там нічого обсуждати. А це означає, що позиції США і Росії в цьому питанні теж кардинально протилежні. І це відповідає нашим інтересам. Інша річ, що треба відновлювати переговори по Донбасу в нормандському форматі. І от якраз в цьому контексті більш важливою є візит, який вже запланований, візит президента Зеленського в Німеччину. От якраз на днях відбулася телефонна розмова президента Зеленського з канцлером Меркель. І є домовленість, що в липні президент Зеленський відвіде Німеччину. І важливо, що це відбудеться напередодні візиту і Меркель в США, і Зеленського в США. І тут будуть обговорюватись питання не тільки пожвавлення, активізації переговорів в нормандському форматі, це питання номер один, але є інша тема конфліктна, яку не обговорювали на зустрічі Байдена і Путіна, але точно будуть обговорювати на зустрічах Зеленського з Меркель і потім з Байденом. Це питання Nord Stream 2 і забезпечення українських інтересів. Це те питання, яке сказав Путін, пройшли стільки Маском. Ну, Маском про НАТО сказав, що, да, що питання НАТО було Маском. Але це якраз для нас нормально. Значить, нема що обговорювати. Ми питання НАТО будемо обговорювати не з Путіним. Ми це будемо обговорювати з Байденом, з Меркель, з керівництвом НАТО. І тут треба не просто обговорювати, а визначати конкретну програму дій. От нам і Грузії спільно. А от питання Nord Stream 2 і компенсації за певні економічні втрати для України, або питання про те, що буде з транзитом російського газу через українську територію. Чи вдасться зберегти певні об'єми? Так, після 2024 року. От це треба обговорювати. От якраз з Меркель це будуть обговорювати. І дуже важливо, да, що американська сторона теж ставить питання про це перед німецькими партнерами. Так що це от якраз трикутник США, Німеччина, Україна. Дуже важливо, що вони в один період відбуваються, що, ці зустрічі. Да. Це означає, що якраз от в цьому трикутнику буде обговоритися це актуальне для нас питання. Дивіться, ви вже згадали про нормандський формат. Кравчук, голова української групи в переговорному процесі, не виключає приєднання Сполучених Штатів до нормандського. Я думаю, що буде трохи інакше це відбуватися. Не стільки приєднання США до нормандського формату, скоріше буде відновлена активна участь США в переговорах по Донбасу, але в паралельних формах. Ну, вже був прецедент. Свого часу от Вікторія Нуланд, яка зараз повернулася в Держдепартамент США, вона мала окремий канал переговорів з тодішнім помічником Путіна Сурковим. Потім аналогічний канал переговорів був між Волкером, спецпредставником США по Україні, з тим самим Сурковим. Зараз такого каналу переговорів немає. Але тобто немає спецпредставника? Немає. Ну, Нуланд теж не була спецпредставником. Але Волкер але зараз вона, да, але зараз Нуланд, якщо вона буде от переговорником, а можливо хтось інший, да, але Нуланд має більш високий статус. Тобто не обов'язково, щоб був спецпредставник. Тут головне, що може бути активна участь США в тих чи інших формах в переговорному процесі з Росією по Донбасу і по Україні. І от що важливо, у нас, коли такі переговори відбуваються, завжди є підозра, що Україну обговорюють без України. Да, так часто. Насправді це не так. Ну, по-перше, от я зверну увагу, у нас про це мало писали, але і перед переговорами Байдена і Путіна були контакти американців з нами.
Зокрема, от телефонний дзвінок Байдена Зеленському, були контакти на дипломатичних рівнях. І відразу після переговорів Байдена з Путіним та саме Нуланд зателефонувала Кулебі, і відбулися, і були інші контакти з нашими дипломатами, з Офісом Президента України, про хід переговорів, як обговорювалася українська тема на зустрічі з Путіним. І мені свого часу німецькі дипломати розповідали, що от коли була лінія переговорів між Волкером і Сурковим, значить, як це відбувалося? Україна, Німеччина і Франція готували пропозиції, передавали Волкеру, а Волкер обговорював з Сурковим. Після зустрічі Волкера з Сурковим інформація відповідна йшла в Київ і в Берлін для того, щоб ми чітко знали. Тобто використовувався фактично США як посередник активний в переговорному процесі. Щось подібне може бути і зараз. Тобто зараз шукається формат повернення Сполучених Штатів в активні переговори по Донбасу. Не обов'язково, що це буде нормандський формат, але десь поруч з нормандським форматом. Я вас почула. Дивіться, а от власне Верховна Рада мала би ухвалити рішення звернутися до Конгресу Сполучених Штатів Америки із приводу статусу спеціального представника. І це рішення відклали на вересень. Особливого союзника. Особливого союзника, так. Да. Рішення відклали на осінь. Так от, це питання ми обговорювали із деякими політологами у нашій студії, зокрема Олещиком, і він не виключає, що такі знакові питання можуть підніматися і під час зустрічі Байдена і Зеленського у Сполучених Штатах, і навіть може бути вирішено якесь питання. Тому, можливо, і відклали. Ну, по-перше, я можу підтвердити, що ця тема знаходиться в активній фазі переговорів. Вона вже обговорюється. От коли до нас приїжджав держсекретар США Блінкен, про це йшла мова, я так розумію, от мазками, якщо цитувати, цієї теми торкалися під час телефонної розмови Байдена і Зеленського. В Вашингтоні ця тема точно буде підніматися, але тут є важливі нюанси. Скоріше за все, нам доведеться шукати якийсь особливий статус. Тому що, як правило, статус союзника поза межами НАТО, союзника США, надається країнам не з Європи. По Європі, ви маєте йти в НАТО, якщо ви хочете стати союзником США. Але оскільки у нас, от у Грузії зараз, особлива специфічна ситуація, з різних причин, в тому числі внаслідок війни на Донбасі. Тут важливі деталі. Ну, наприклад, ще до зустрічі з Путіним, Байдена запитали, чи не завадить війна на Донбасі вступу України до НАТО. Відповідь Байдена була коротка, але дуже конкретна. Ні, не завадить. Оце дуже важливо. На моїй пам'яті це вперше, коли керівник США так чітко сказав, що війна на Донбасі не завадить нашому вступу до НАТО. Але є позиції європейських партнерів, які трошки побоюються конфлікту з Росією, тому вони можуть відтерміновувати наш рух до НАТО. І в цьому сенсі, от якщо нам вдасться знайти специфічний, особливий статус союзника США поза межами НАТО, як виключення, можливо, з відмінностями від Тайваня, від інших, там, від Японії, від інших країн, я думаю, це було б величезним кроком для нас. Тому ця тема точно буде обговорюватись, але доведеться шукати нестандартний, специфічний варіант, який би підходив і Україні, і США, щоб не завадити нашому подальшому руху до НАТО. Тобто вони можуть паралельно ці питання розглядатися? Да. Статус, особливий статус для України, да? І от, власне, отримання статус подачі. Союзника, США, да. Але, да, і НАТО, і статус союзника США поза межами НАТО, але в таких формах, щоб це одне одному не заважало. Я вас почула. Ну, от, власне, загалом, паралельно, якщо ми говоримо про міжнародку, зараз відбувається парламентська асамблея Ради Європи. І от, власне, там мають бути ухвалені рішення по кримських татарах, і ми, власне, готуємося до Кримської платформи, яка має відбутися в період святкування 30-ї річниці української незалежності. От, ну, хочеться сподіватися, що більшість країн буде, скажімо так, присутніми на цій Кримській платформі, і хочеться сподіватися, що, власне, такий новий майданчик, да, сприятиме тому, що питання по анексованому Криму будуть зрушені з місця, і все ж таки Європа в чергове, скажімо так, ну, буде привернута увага до кримського питання, і хочу наголосити, що буквально в ці дні ЄС продовжує санкції за незаконну окупацію Криму ще на рік. Да. Тут важливо розуміти, що саміт Кримської платформи, а це нова інституція, це буде початковий саміт. Да, тут головне гарно стартувати. Не треба, скажімо так, боротися за кількість.
краще сконцентруватися на якості. Декларація спільна, чітке визначення функції Кримської платформи і організація координації дій в боротьбі за Крим. А от права людини в Криму, боротьба в цьому напрямі – це якраз от функція нашої делегації в ПАРЕ, Парламентській асамблеї Ради Європи, і особливо це окремий фронт боротьби і за Крим український, і за права людей в Криму – це міжнародний суд. Ми якось трошки про нього забули, але там справа продовжується і по Донбасу, і по Криму. Так що це окремий теж напрям боротьби за Крим. Ну і от, і згадуючи цю тему, якою ми торкалися, морський арбітраж, боротьба за права України по Криму в рамках фіксації наших прав в морському арбітражі, це теж окремий напрям боротьби за Крим. Сьогодні стоїть питання, але дуже коротко, ухвалення закону про корінне населення, власне, якщо вже згадувати в контексті цих міжнародних, корінні народи міжнародних судів, наскільки це важливо ухвалити таке рішення? Це, що це дає? Чи це для внутрішнього користування? В першу чергу, це підтвердження українського статусу Крима і підтвердження особливих прав в Криму корінних народів України, які проживають в Криму. Це кримські татари і ще декілька народів, які теж мають отримати такий статус. Караїми і кримчаки. І кримчаки, да. От це важливо. Це опосередковано, але фіксація українського статусу Криму через цей закон. Я вас почула, дякую за цікаву розмову. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, ми працюємо для вас.